Покращити рівень життя на селі, інвестувати у вітчизняні підприємства та підтримати гривною українців, які тримають худобу. До парламентських виборів трохи більше 2 тижнів. Про що говорили кандидати на депутатське крісло сьогодні? Ми продовжуємо цикл «Україна обирає Раду». Державні інвестиції в українські підприємства – це нові робочі місця та прискорення темпів зростання економіки, вважає Євгеній Мураєв, перший номер у списку опозиційного блоку. Політик сьогодні на Донеччині поспілкувався з працівниками Курахівської ТЕС. Каже, його команда нині розробляє понад 1500 законопроєктів, які сприятимуть зростанню економіки і добробуту українців. Стопроцентное гарантирование вклада, выстрахование наших инвесторов внутренних, наших граждан от валютных рисков, а также это амнистия капитала, которая позволит привлечь в страну те деньги, которые вынужден был скрывать бизнес. Это сделает Украину более привлекательной для всех инвесторов и снизит налоговую нагрузку с реального сектора экономики. Землями сільгосппризначення мають розпоряджатися винятково українці, переконаний Олег Ляшко. Він сьогодні на Черкащині завітав до родини, яка отримує 6 корів. Кажуть, дотації від держави не отримують. Політик упевнений, це несправедливо. Наполягає, за кожну голову рогатої худоби фермери мають отримувати не менше 5000 гривень допомоги, а ще мати доступ до дешевих кредитів. Подивіться, що сьогодні роблять із землею в селі. Половина або в бур'янах стоїть, а інше в чорно обробляють. Хімікатами травлять, пестицидами. Нам розказують ринок земель, щоб іноземцям продати. Їм на чорта та корова, чи лікарня, чи школа, чи дитячий садок, чи оці люди, які все життя горбаті. Це їм одне треба. Швиденько соя, соняшник, рапс засіяли, хімікатами удобрили так, що там на Марсі з тими хімікатами врожаї можна збирати. Але ніхто не думав про завтрашній день, що буде завтра з цією землею і з тим селом. Тому ми і пропонуємо, щоб отакі конкретні люди, конкретні сім'ї, фермери були власниками, господарями на цій землі. Не іноземні корпорації, а українські селяни. Відновлювати об'єкти соціальної та спортивної інфраструктури, будувати храми, створювати нові робочі місця. Тільки так, переконаний Борис Колесніков, можна мотивувати українців залишатися жити і працювати в селах. Політик сьогодні на Донеччині відкрив будівництво нового Свято-Троїцького храму. Він переконаний, якість життя селян потрібно докорінно змінювати. Село, к сожалению, жители села в нашей стране не всегда получают те блага, которые есть у горожан. Разница между городом и селом, она существует во всем мире, но нигде нет такой ямы. Поэтому шаг за шагом все равно и качество жизни в селе должно расти, иначе в селе никого не останется. Сильна дипломатія сприятиме відновленню миру на сході України. Юлія Тимошенко висловила власну думку про розведення військ від лінії розмежування на Донбасі. Каже, домовлятися із бойовиками ні про що. Перемовини треба вести з країнами-підписантами Будапештського меморандуму про захист України та тиск на Росію. Якщо ми говоримо про розведення військ, ми мусимо говорити це тільки в одному контексті. В контексті повної демілітаризації окупованої території і в контексті переміщення лінії розмежування на кордон між Україною і країною-агресором. І от тоді відводимо війська. 22-й номер у бюлетені цілком пристойно. У партії Михаїла Саакашвілі задоволені позицією політсили. Кажуть, наполягати на повторному жеребкуванні не збираються, мають більш серйозні заняття. Активно готуються до виборів. Очень хорошо, что нас зарегистрировали. Мы прошли через 3 судебных заседания. Мы потеряли несколько недель из-за этих идиотских процедур, вместо того, чтобы начать реально работать с людьми. И поэтому сейчас намерены дальше двигаться, не вводить никаких бюрократических преград. Юлія Бондаренко, сьогодні канал «Україна».